виявилось, що в залі залишились тільки батьки. Знайомтесь, це Катя Щаслива, наша нова учениця. Тихо! 10 секунд голосно кричить. Я не лише мати одного з учнів цієї школи. Сім'я, я просто бачу, що з тобою щось коїться. Але й слідчі поліції. Ти маєш в усьому зізнатися. Двоє підлітків в нашій області загинули за незвичних обставин. Їх знайшли мертвими під багатоповерхівками. Від загиблих не було прощальних записок. Оля! Я тобі сказала, відкрий негайно! Я сподіваюся, що ви будете пильними та уважними до своїх дітей. Паскуда! І в нашій школі не трапиться лиха. Один. Два. Три. Загинула ваша однокласниця. Я дізнаюся, що сталося з вашою дочкою. У нас секретів не було. А може вона через тебе зіганула? Ти ж типа з нею зустрічався. А може через тебе? Ви всі її вбили. Ми маємо провчити їх. Ми, на жаль, ми багато чого не знаємо про наших дітей. Придурок! Я все ж таки твоя мати, я тобі зможу допомогти. Папа! Алло, предки, розуйте очі. Чи нам поздихати, щоб ви нас помітили?